Чо ти мовчиш? Я знаю, що ти тут. Чо? Чо? Ради мене те. Мати що не таскає? Так пані, то мама подушка. Та де? Ми з Льохою натаскали вчора. Ну постирати я хотіла. Так ти що спорить? Чо? Я щас тебе использую. Я щас тебе паразити так использую. Уезжаю на курорт, пару там схожу. Коктейль попробую. Ага. Ну ничего, всех обижал, никто не знает как. О! Все! Давай, распаковывай чемодан.
Из морга, говорит, тебе завтра привезут. Ай, пошли, пошли. Это мой натуральный цвет.